До нашого ефіру долучилася Наталя Ткаченко, лікар-ендокринолог, завідувачка ендокринологічним відділенням обласної клінічної лікарні. Доброго ранку. Доброго ранку. І одразу запитання. Ми казали, що в кожного 10-го жителя планети є проблеми з щитоподібною залозою. З чим вони пов'язані і які для цього причини? Вам слово. Так, дуже розповсюджене захворювання щитоподібної залози, і в нашому регіоні він досить часто зустрічається. Не можна порівнювати з західними регіонами, де це найбільше, але і у нас люди хворіють на і мають проблеми з щитоподібною залозою. Ну, причин у цьому багато. Ми повинні пам'ятати про Чорнобиль, роковини якого недавно відбулися. Ми повинні пам'ятати про зміну нашого життя. Ми більше, скажімо так, спілкуємося з телебаченням, у нас є гаджети, які теж мають якесь випромінювання, і це також дає дію на щитоподібну залозу. У нас змінився раціон харчування, а на сьогодні вже молодь більше має в своєму раціоні овочів, фруктів. Але не так давно в нашому раціоні овочів було дуже-дуже замало. А звідки ми можемо отримувати мікроелементи? Це тільки від овочів, з овочів і фруктів, якщо вони зростають на землі, яка має ці мікроелементи. Так. Якщо ми вже говоримо про захворювання щитоподібної залози, що ми маємо на увазі? Дефіцит йоду, це гіпотиреоз, якщо я не помиляюсь, і навпаки, великий коефіцієнт йоду в організмі. От давайте розупинимось на цьому. Всі захворювання щитоподібної залози можна розподілити на дві великі групи, які між собою пересікаються. Це можна так, перша група – це структурні зміни, коли в щитоподібній залозі з'являються вузлові утворення. І це загроза онкологічна. І це потребує дуже великої уваги, спостереження, регулярного ОЗД-дослідження і при потребі пункційну біопсію. Усі вузли більше 1 см треба пунктувати. І це робиться не тільки в Україні, це робиться у всьому світі. І це прописано в протоколах спостереження вузлових утворень щитоподібної залози. Друга група – це порушення функції щитоподібної залози. І от у цю групу ми будемо відносити і гіпотиреоз, і тиретоксикоз. Це протилежні захворювання. Гіпотиреоз, його розвинені, так, є таке місце недостатньої кількості йода в організмі. Частіше гіпотиреоз зустрічається у гірських районах, де немає йоду. Але інститут Комісаренка, це інститут ендокринології, проводив дослідження. Це було ще на початку 90-х. І вони довели, що йоддефіцит є навіть у наших регіонах. Вони перевіряли Одеську та Херсонську області, так. Крим, і вони знайшли там теж недостатню кількість йоду. Тобто те, що ми біля моря, це не значить, нічого, що у нас цього немає. Як дізнатися, як у нас справи з йодом? Чи достатня його кількість, чи ні? От є запитання від телеглядачів, якщо можна одразу. От деякі визначають по бровах. Якщо брови густі, то значить з йодом все нормально. Прокоментуйте це, будь ласка. І якщо серйозно, як часто варто здавати аналізи для того, щоб зрозуміти, як працює у нас щитоподібна залоза? А виявити недостатню кількість йоду можна тільки за одним аналізом. Це визначення йоду в сечі. Угу. На жаль, в Миколаєві цей аналіз не робиться. Так. А робиться тільки в Києві. Якщо брати, що у усіх європейських країнах є програми по запобіганню йоддефіциту. На Білорусі, Казахстані, в Росії ці програми теж працюють. Не працюють тільки в нашій Україні. То ми можемо казати про те, що йоддефіцит в якоїсь ступеня важкості, хай і невеликого, в нас є, і тому йоддефіциту може запобігти йодова насіль. Вона якраз дає ту мінімальну кількість, це 200 мікрограмів, які потрібні людині для того, щоб запобігти. Йод у нас смоктується тільки в тонкому кишківнику. Тому нанесення йоду на шкіру. Так, знаєте, як ми це ще один народний метод. Ми наносимо сітку. На жаль, йоду нема, не покажу. Якщо швидко поглинається, то це одне означає. Якщо не швидко, то в нас достатньо йоду. Це не працює, правда? Не працює. Якщо є запалення, то йод буде всмоктуватися швидко. Так. Якщо на шкіри нема запалення, то буде всмоктуватися повільно. Тобто це не показник йодної недостатності. Тобто, отакі прості методи, як йодова насіль, може запобігти. Але теж
Це має свої плюси та мінуси, але в усіх європейських країнах це застосовується. І брови. Ну, брови – це випадіння бровей, так, це є симптом гіпотиреозу. Так. І якщо людина бачить таке, то є, може і інші бути, алопеція може бути і на бровах, але треба піти і перевірити. На сьогодні провести діагностику щитоподібної залози – це нескладно. ОЗД роблять у всіх лікарнях, роблять у всіх частних медичних центрах. А визначити кров, рівень гормонів щитоподібної залози також можна у медичних центрах. І це за одну добу ви будете вже мати результат. І звернувшись до лікаря, навіть до лікаря сімейного, лікаря-терапевта, з яким, мабуть, вже більшість мають договори і мають своє спілкування, то вже лікар вам підкаже, треба вам звертатися до ендокринолога, і у вас все добре, і вам ще поки що не треба. А щодо ще симптомів, якщо стрімко набираємо вагу, якщо швидка втомлюваність, хочемо постійно спати, це ми говоримо про щитоподібну залозу чи ні? Так. Це симптом щитоподібної залози, але це і симптом багатьох других захворювань. Тому я дуже прошу, якщо такі симптоми, а багато, дуже багато захворювань має подібні симптоми. Це і захворювання серцево-судинні, це і анемія, це і захворювання шлунково-кишкового тракту. Але зразу починати самим себе лікувати – це не добре, це не має так бути. Тобто, якщо ви заподозрили, що у вас є такий стан, то треба звернутися до лікаря і пройти діагностику, а не починати лікування, звертатися до аптеки, купувати лікарські засоби, тому що сусідка приймала, і починати приймати. Так. Оцього не треба робити. А дехто боїться лікування щитоподібної залози, тому що це включає гормональну терапію. Прокоментуйте, будь ласка. Гормональна терапія на сьогодні призначається тільки тоді, коли вона необхідна. Призначення гормональних засобів не змінює, не подавляє собственно продукцію щитоподібної залози. Ми додаємо того, чого не вистачає. Якщо щитоподібна працює погано, ми левотероксином, це такий препарат, додаємо недостаючої кількості. Так. Але якщо це не додати, у молодому віці це веде, у дівчат це може вести до відсутності вагітності, це може вести до переривання вагітності на будь-якому терміні, або для формується не дуже здорова дитинка. Нервова система дитини дуже-дуже залежить від правильності функціонування щитоподібної залози. Наш IQ і наша активність мозгова – це теж роботи щитоподібної залози. Тому дуже багато органів співпрацює щитоподібно. В організмі всі цілісності. Не може так виділити, ось це працює отак, а ось це отак працює. Все разом. І якщо не працює один орган, на що щитоподібна дає побічну дію? Серце, мозок. Тому треба лікувати, якщо треба. Ваші поради, профілактика, як уникнути серйозних захворювань щитоподібної залози, як часто перевіряти? Давайте підрезумуємо нашу розмову з вами. По-перше, якщо ви почули якісь симптоми негаразди, про те, що ми казали, це звернутися до лікаря. Це вже буде індивідуальна профілактика, тобто ви зрозумієте себе, ви зрозумієте, є у вас захворювання чи немає. А профілактика масова – це йодова насіль. Йодова насіль продається у всіх магазинах. Якісь рекомендації, щоб ще ж не зловжити, тому що зараз всі почнуть її їсти такими ложками. Але солі багато не можна їсти. І солі ми їмо так, як їмо, чим менше, тим краще. Але та кількість, яка у людини поступає в організм, це 10-15 грамів солі. Цього достатньо, щоб отримати 200 мікрограмів йоду. Нам йоду всього треба 200 мікрограмів. Це дуже маленько. А за все своє життя людина потребує 5 грамів йоду. І якщо соль хранити зачиненою, тобто банка повинна бути закриватися плотно, якщо додавати її в кінці приготування їжі, то вона буде надавати свою
пользу для нашого організму. Якщо це буде якось по-іншому, то може вже вивітрюватися йод, і тоді ми не будемо мати цього ефекту. А в інших країнах є йодований хліб, йодоване молоко. Так, у нас йодоване масло, олія. У нас зараз на сьогодні є тільки йодована сіль. Ще у нас є морська капуста. Вона працює чи ні? Працює. Це можна використовувати. Морепродукти, будь ласка, також можна використовувати. І якщо лікар призначає індивідуальну профілактику, це вже дивиться на ваші показники роботи щитоподібної, тому що при деяких захворюваннях не можна призначати препарати йоду. І назначає індивідуально. Це вже препарати йоду, які ви покупаєте в аптеці і вже можете застосовувати для свого лікування. Угу. Отож, я вам хочу подякувати. Знову ж таки, слідкуйте за своїм здоров'ям. Не всі симптоми, які ми перерахували, це обов'язково може бути захворювання щитоподібної залози, і вживайте йодовану сіль. І звертайтеся до лікаря. Звертайтеся вчасно і для профілактики. Наталя Ткаченко, завідувачка ендокринологічним відділенням обласної клінічної лікарні, була на гостях. Дякую вам, гарного дня.